Як ти собі планував тут, що ти де будеш будувати? Я так зрозумів, десь тут має бути гараж? Да, ну ось напротив камня десь так, щоб був заїзд, в цій частині буде гараж, трошки лівіше буде будинок. Але спочатку Віктор планує одружитись. Зразу після одруження планую вже будувати для себе будинок. Здійснити ці плани молодий чоловік поки що не може. Коли нам видавали акт, от Саніко Ірина Вікторівна помилково перетягнула на мене обтяження. Віктор працює будівельником і тривалий час був на заробітках за кордоном. І ці справи вирішувала його матір. Я не знаю, я вже, мабуть, раз п'ять і в неї була, і туди дзвонила, і письма писала, і в суд подавали. Там теж ніхто не вислушав, ніхто нічого не об'яснив. Суддя Мокрецький навіть не дав мені слова. Встал и гордо так провозгласил, что он НЛО судить не будет. Берите, ищите этого Захарченко, тогда я буду вам его судить. Після поразки в суді у цих людей опустились руки. І вже 9 місяців ділянка під арештом. Але ми розплутали цей клубок. Треба звернутися з заявою в Державну виконавчу службу, яка наклала арешт. Державні реєстратори це вже робили. Результату – нуль. Намагаємося ідентифікувати особу, але коли нам пишуть, як в даному випадку, що немає можливості надати ні адресу, ні дату народження, ні ідентифікаційний номер, то ми не можемо не перетягнути, тому що ми не можемо знати, ця це особа чи ні. А якщо ми не знаємо, вона чи не вона, то може, якщо ми не перетягнемо, це майно може уйти. Адвокат пропонує іще один варіант. Возмутительне письмо, що на підставі вашої ухвали накладено арешт на мене, тоді, коли я не є боржником у вашій справі, в якій накладено арешт. І тут державні реєстратори спасували. Вони попросили нас зробити запит, ми його зробили. І також були, те, що мені по телефону сказали, так і є ця інформація, що відсутні дані про ідентифікаційні, чи дата народження, чи ідентифікаційний номер. Тоді ми вирішили самостійно звернутися до Олександрійського суду. І от яку відповідь ми отримали. У 2005 році був ще один суд, і це обтяження було знято. Копії документів направили в нотаріальну контору, але нотаріальна контора якось так похабно віднеслася до цього і ніяких змін в базі даних не зробила. Да. Фактично неіснуючий арешт чиновники наклали на ні в чому невинного громадянина. І з новими доказами йдемо до реєстраторів. Тобто це подавати заяву для зняття арешту? Звісно, так. І ви її можете зняти? Так. Да. А як довго це триватиме? 5 днів. Тобто, якщо завтра напишуть заяву? Так, ви завтра підходите, здаєте заявочку, щоб я на Іру розписувала, раз вона вже там. Походи по чиновницьким кабінетам позаду. Але якою ціною? На оформлення документів на землю десь порядка 10 тисяч, а на суд трошки більше 1000 гривень, десь до 1,5. Хто має відшкодовувати витрати на суд та втрачений час? Чиновники не знають. Я не можу вам відповісти на це питання. Ми керуємося законодавством, яке прийняла Верховна Рада і інші підзаконні нормативні правові акти. Якщо вони будуть інші, ми будемо виконувати це по-іншому. Суду або звернутися в третій.